допоможе збільшити конкурентну спроможність українських виробників і підтримає експорт в умовах війни. Так коментує дії Національного банку України, який сьогодні підвищив офіційний курс гривні до долара США з 29 гривень 25 копійок до 36 гривень 56 копійок, доктор економічних наук Тарас Маршалок. Однак, каже чоловік, це сприятиме дорожчанню імпортних товарів, а відтак збільшенню рівня інфляції. У нас надзвичайно сильно впав наш експортний потенціал. Тобто все те, що створювалося в Україні, воно залишалося або тут в Україні, або воно перестало створюватися, і воно просто не постачалося на зовнішні ринки. Що таке експорт? Експорт – це завжди притік валютної виручки, тобто це завжди розвиток економіки, це завжди розвиток торгівлі, це завжди розвиток виробництва і так далі. Тобто якщо чим більше ми продаємо, тим більше нам потрібно створювати. Це дає більше робочих місць, це дає більше виручки, це дає більше грошей і це створює кращі умови для добробуту громадян. Тому підвищення офіційного курсу Національного банку, воно спрямовано саме на підтримку вітчизняного виробника. Ціни на певні продукти зростуть, і це є, напевно, одним із ключових негативних факторів від оцього підвищення офіційного курсу Національного банку України. Але якщо ставити на вішки терезів позитивні і негативні фактори, то насправді для підвищення нашої експортоспроможності, для уникнення спекуляцій, банківських спекуляцій щодо торгівлі валютою, це досить є потужний крок. Підвищення офіційного курсу валют позначиться й на ринку нерухомості, каже Тарас Маршалок. Також зросте вартість пального, а це, каже, далі сприятиме інфляції. Забудівник встановлює ціну в доларах за офіційним курсом Національного банку, як це вплине на майбутні платежі. Ну, перш за все, так, якщо політика забудівників не буде переглянута, це призведе до того, що в гривневому еквіваленті власники таких квартир, які ще повинні сплачувати за неї в майбутньому, вони, напевно, все ж таки повинні будуть сплачувати дорожче. Але з іншої сторони, я не розумію політики забудівників, це, напевно, потрібно на це звернути увагу, які виставляють в Україні ціну в доларах. Це не є правильно, це, напевно, не повинно так бути. Підвищення офіційного курсу Національного банку, воно все ж таки вплине на подорожчання пального, тому що 100% пального на сьогоднішній день, яке є в Україні, це є імпортне пальне і пальне, яке надходить нам із європейських країн. Тому ось тут підвищення ціни на пальне може також призвести до якоїсь хвилі підвищення інфляції і зростання цін на інші продукти. Тарас Маршалок розповідає, офіційний курс гривні до долара США залишатиметься фіксованим. За його словами, це допоможе Нацбанку контролювати динаміку інфляції, а також підтримувати фінансову систему.